За рішенням Національного агентства з питань розшуку та управління активами АРМА, підприємства найбільшого виробника мінеральної води України – Моршинської – мають перейти під управління конкурентній компанії. АРМА свою позицію пояснює тим, що серед акціонерів підприємства є частка російського бізнесу. Та у компанії IDS, частиною якої і є Моршинська, твердять, зараз бізнесом керує виключно Українська рада директорів. Підсанкційні особи не мають впливу на діяльність ІДС України з початку війни. Бізнесом управляє Українська рада директорів, яка складається з українських топ-менеджерів, патріотів своєї країни. Очолює її Всеволод Білас, відома людина, яка задовго до появи на обрі «Альфа Груп» заснувала з нуля виробництво Моршинської. Крім того, виникає питання щодо вибору управителя – найближчого конкурента, який зовсім не зацікавлений у розвитку та навіть збереженню існуючого бізнесу. Викликає питання і сам процес накладання арешту. Адже за законом цю процедуру виконують, аби попередити відчуження активів з країни. Однак передача підприємств під управління іншої компанії взагалі позбавляє Моршинську можливості працювати. Призначений управитель не має ані ліцензії, ані необхідної кваліфікації для того, щоб здійснювати управління корпоративними правами. Для того, щоб управляти корпоративними правами, потрібна ліцензія Нацкомісії з цінних послуг та фондового ринку. В IDS наголошують, сам конкурс з пошуку нового управителя мають скасувати, адже він проведений з численними порушеннями законодавства. Натомість менеджмент компанії IDS Ukraine готовий прийняти в управління частку російських акціонерів, поки держава вирішить питання щодо юридично бездоганної конфіскації цих коштів на користь України. Компанія готова вести відкритий діалог з державою задля запобігання рейдерського захоплення. Адже ціна питання – мільярди гривень до українського бюджету.